Приємна новина. Миколаївський мама-боєць Вусал Ахмєдов у рідних стінах 14 квітня завоював пояс інтернаціонального чемпіона світу. І зараз наш боєць, наш чемпіон, наша гордість у нашій студії, у студії «Нового дня». Шановні друзі, ви можете приєднатися до нашої розмови за телефоном студії прямого ефіру. Ви побачите його зараз на наших екранах, на своїх екранах. І дзвоніть, вітайте нашого гостя, вітайте Вусала. Я вже це роблю просто зараз. Вітаю. Хочу потиснути вашу руку, міцну. Боже, холодна яка, чого? Ви ж повинні, ви ж боєць, гаряча кров. У людей з холодними руками добре серце. Можливо, так і є. Не тільки добре серце і холодні руки, а ще й міцне тіло і здоров'я, сподіваюся. Так, да, звісно. Що це був за бій? У нас в Николаєві проходив турнір «Битва Ліг». Це турнір був по боксу. В рамках цього турніру я провів свій очередний професіональний бой по правилам ММА. Моим соперником был очень хороший спортсмен, спортсмен из Молдавии, Лилиан Гросса, двукратный чемпион мира и по ММА. И помимо этого многократный чемпион своей страны по различным видам спорта, рукопашный бой, дзюдо, самбо и тому подобное. Ничего себе, такой соперник серьезный. Да, серьезный соперник, мы готовились, слава богу. Победа была за нами, хотя из 6 недель тренировочного процесса 3 недели я только проболел. Ничего это очень себе. Тяжело было, да, но слава богу, так вот. Вы переживали, мабуть, вы были впевнені у своей перемозі? Чи все-таки були сумніви, що дуже сильний суперник такий, він заслуговує на повагу, у нього вже достатній і досвід, і титули? Что вы думали, когда готовились? 100% хороший соперник и заслуживает уважения. Это 100% любой соперник заслуживает уважения. Я не был уверен в победе на 100%. Это бой, любой удар, любое действие может привести к концу боя. Но надеялся. У меня очень хорошая команда. Это MMA Club Николаев. Мне помогали Олег Шевченко, Олег Габревко. Это очень хорошие тренера. Поэтому ну, с ними только побеждать. Ну, дійсно, хороша команда – це запорука успіху, правда? Yeah. Тому що, коли ти сам, то не дарма говорять, один у полі не воїн. 100%. Але ви вийшли і були у полі воїном. Що було складного в тому бою? Наверное, публіка, то, що рідні стіни, це дуже відповідально на самом деле. Это была моя идея провести бой в Николаеве. Мы нашли очень, ну, нужна была спонсорская поддержка, потому что самолеты и тому подобное, это все оплачивали мои друзья. Очень тяжело было. Все друзья, знакомые, родной город, это ответственно было. Поэтому вот это самое тяжелое было, наверное. Рідні стіни допомагають, говорять. Вам допомагали рідні стіни? Конечно, конечно. Меня пришли поддержать мои друзья, опять же, я говорю, моя команда. И вообще те люди, которые были в зале, все поддерживали. И ось в руках можно потримати? Да, конечно. Ось в руках оцей чемпіонський пояс. Він такий важкий, він да. Вам як, впору? Да, конечно. Що ви відчули, коли отак вам його вручили? Ой, это... Отак було? Як, да. Як це було? Ну, його одягали на пояс мені. Це, мабуть, один із найщасливіших моментів в моїй житті. Я дуже довго до цього йшов, дуже через травми, пораження і тому подобне. Ну, як і будь-який спортсмен. Був дуже довгий путь. І безумно рад, звісно, коли, наконец-то, дождався свого моменту. І цей пояс знайшов свого владельця. Ви говорите про ті хвороби, про травми, про якісь негаразди і про перешкоди на шляху до перемоги. Що вам допомогло дійти до неї? Не зламатися, не опустити руки після чергової травми. Ось у мене не вийшло. Ось я захворів, може я трошечки ще поніжуся в ліжечку, а не буду вставати, йти, пересилювати себе. Бо все одно це не дасть ніякого результату, все одно буде наступна там травма, чи якийсь програш, чи що-небудь трапиться, не вдасться все заплановано. Що вам допомагало, вело до вас, до вашої зірки, до вашого зіркового шляху? Це мої друзі, моя сім'я і Господь Бог. Тому що, знаєте, коли
где-то пытаюсь, есть такое слово у нас, сочкануть, на тренировку не пойти всегда. Я вот, у вас такая? Ну, у каждого спортсмена есть. Вот бывает, перетренировался или еще что-то, или просто вот, знаете, вот, ну, нет желания, вот, говорю как есть. И, слава богу, у меня очень хорошие друзья, которые говорят, нет, идем на тренировку, приезжают домой или еще что-то. Это не часто, конечно, случается, но благодаря им я вот снова вставал и ходил или ездил на тренировку. Ну що ж, я думаю, що потрібно подякувати таким друзям. Конечно, передаю привет и благодарность моей команде «Мей Клаб Николаев» во главе с Олегом Амбревко и Олегом Шевченко. Зараз у нас ранкова програма, і перед багатьма от стоїть зараз такий вибір. Щось не хочеться робити, щось, на щось нема настрою, втомився вчора або якісь негаразди на роботі. Щоб ви зараз зі свого, ось в руках тримаючи оцей чемпіонський пояс і маючи за плечима результат, маючи грандіозні плани, я так думаю, що б ви побажали нашим глядачам зараз? Надо постоянно вот делать, вот, заставлять себя идти один день, два, неделю, две, чтобы это все в привычку входило. После этого, ну, будьте на автомате вставать, вот как пробежка, да, вот утром. Очень тяжело встать на пробежку утром. Один день заставь себя, второй, третий, пятый, десятый, надо месяц. И вот поверьте, потом будешь вставать, просто идти на пробежку, потому что вот привычка у вас уже. Формувати свої позитивні звички. Да, до речі, а негативні звички у вас є? Ні, я не курю і алкоголь теж не употребляю. Ось такий позитивний у нас сьогодні чемпіон у ранковій студії із позитивними настановами, чемпіонськими настановами. Ще раз вітаємо вас із перемогою. Бажаємо вам наступних перемог, не зупинятися, щоб у вас не вистачало навіть місця, куди вже пояси ці, що з ними роблять. Вдівають? Да. Так. И чтобы все было, ну, так, все ваши мрії здійснювалися. Благодарю, очень приятно, обещаю, что так и будет. Дякую вам.